на програмі є вибіркові курси, один з яких був базові потреби, соціальна взаємодія, який викладає пані Оксана Принцак. В межах цього курсу ми змогли спочатку пройти якусь таку теоретичну базу, і зараз у нас це практична частина. Ціль курсу загалом – створити нові соціальні ініціативи. В першу чергу ми вчимося дбати про себе, а згодом, навчившись дбати про себе, ми краще розуміємо, як працює світ і конкретна цільова група. Впродовж курсу ми створили три соціальні ініціативи, які спрямовані на підтримку та допомогу будинкам престарілих. Ми тут відбудовуємо будинок престарілих в Новому Яричеві, бо він є в дуже такому занедбаному стані, в плані того, що стіни, навіть коли ми там знімали штукатурку, воно все рушилось. І того ми зараз це відновлюємо і утеплюємо зверху, щоб взимку було тепліше жити тут. До нас приїхала зі Львова художниця. І вона провела нам майстер-клас з розпису. Ми акрилом малюємо на стінах і робимо, щоб не тільки ззовні було тепліше, але і всередині було якось затишніше. Зараз ми знаходимося на території геріатричного пансіонату, де у нас сьогодні була зустріч із працівниками цього пансіонату. Це у мене вперше такий досвід, і загалом я задоволена тим, як все пройшло. Ми рефлексували, ми задавали питання працівникам, як їм тут є, як вони себе почувають, які у них є потреби, і з цього ми маємо зробити якісь висновки, зрозуміти, чим ми можемо їм допомогти. І скласти якийсь план на майбутнє. Основна ідея, що в першу частину курсу ми дбаємо про себе, своїх рідних, досліджуємо потреби, розуміємо ці потреби, а згодом спілкуємося з різними громадами та вразливими цільовими групами. І я думаю, що я можу бути тут корисною, власне, навіть з тими знаннями, які я вже маю. Я відчула те, що працівники насправді не дуже бачать цінність своєї роботи. Вони, навіть коли ми намагаємося в них запитати щось про те, як ви почуваєтесь, що би вам було потрібно, вони більше говорять про жителів пансіонату, і вони все думають, як покращити їм ситуацію, і зовсім не думають про себе. Цей проект наголосить на їхній цінності тут, і це допоможе якось їм краще почувати себе. Це приємно йти зранку на роботу, коли ти розумієш, що ти можеш бути для когось корисним. В першу чергу команду об'єднує спільна мета. І було видно, що при контакті з рідними людьми ця мета стає більш видимою. В межах обраного мною курсу про соціальні потреби, соціальну взаємодію долучалися командами до різних соціальних проєктів. Ми допомагаємо бабусям, які живуть в Львівському геріатричному центрі, знайти своє місце в цьому світі зараз тим шляхом, що вони в'яжуть вироби різні, там шапки, шалики і так далі, які в подальшому ми будемо продавати, і ці гроші будуть далі повертатись до бабусь. В такому форматі цей проект буде працювати, скажімо так, для їхнього активнішого залучення в громадське життя. Дійсно, аж з'являється якась віра в краще майбутнє таких пансіонатів, таких установ, коли я побачив цих бабусь, які цим займаються, і те, наскільки вони щасливі від цього. Неймовірні враження, неймовірні відчуття, і я думаю, що для кожного студента це буде неабиякий досвід, щоб дізнатися, як працює свій світ і працює світ, який довкола нас. Цей курс – це точно про людей.